З нагоди відзначення Дня державного прапора України та Дня незалежності для наших захисників керівництво Мукачівського району підготувало подарунок. А саме укомплектовані карети швидкої допомоги, автомобілі підвищеної прохідності та 17-й мобільний лазне-пральний комплекс відправлять до військовослужбовців, що виконують бойові завдання на сході країни. Мали за честь нашим героям, воїнам передати транспортні засоби, які їм необхідні на передовій. Це 9 автомобілів, з них одна банно-пральний комплекс, як зазвичай обладнаний всім необхідним, повністю автономний, з душовими, з пральними машинами. Також передали швидкі, які на сьогоднішній час дуже нашим військовим потрібні, внедорожник один. Карети швидкої допомоги підготували для 70-го окремого батальйону територіальної оборони Мукачівського району та легендарної 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Організована передача швидких допомог у військово-організаційні структури. Значить, зазначені машини повністю укомплектовані необхідним обладнанням медичним, що дасть змогу надавати допомогу відразу після передачі всі військові частини. Машини нам надали обласна організація екстреної медичної допомоги обласної ради. Два автомобілі надані міською, Свалявською міською громадою і один автомобіль надали волонтери. Машини всі обслужені, як ходова частина, так і решта. От, і готові до прибуття для виконання завдань. До збору допомоги та укомплектування автівок, що вкрай необхідні хлопцям для оборони держави, доправлені та обслуговувані, долучаються представники бізнесу, волонтери та небайдужі закарпатці. Хочу в першу чергу подякувати нашим воїнам, нашим героям, захисникам і подякувати всім небайдужим, всім волонтерам, підприємцям, бізнесу, РТЦК, всім, хто долучився до даної акції. Щиро дякую всім, низький уклін і з святом, з Днем Незалежності. Традиційно автомобілі освятили представники духовенства, аби наших захисників оберігав Бог. Військовослужбовці вдячні за всебічну підтримку війська та розповідають, що з першого дня війни налагоджена комунікація між тилом та фронтом. Хочу подякувати районній державній адміністрації, особі його, лінії голови генерал Токара, за ту допомогу нашій бригаді, яка йде з першого дня війни, меценатам, підприємцям району, за ту їхній вклад щоденний у нашу загальну перемогу. Кожен з нас щодня робить свій внесок у наближення перемоги.